Криму заявляють про тиск на українських адвокатів, які взялися за справу моряків, військовополонених моряків, які були затримані і полонені в Керченській протоці. Власне, Еміль Курбедінов, один із адвокатів, який береться за усі резонансні справи, був затриманий кримськими окупантами і заарештований. Його сьогодні суд розглядав, власне, його справу. Його звинувачують в дописі, який він зробив 5 років тому, в 2013 році, у соціальній мережі Facebook. На адвоката поскаржився колишній житель півострова, який згодом виїхав жити у Дамаск, принаймні так переповідають в самому Криму цю історію. І, власне, за цей допис Еміль Курбедінов був засуджений до 5 діб арешту. Раніше за подібними звинуваченнями він вже відсидів кілька діб. Це трапилося в минулому році. Зараз ви можете бачити кадри у окупованому Криму, де, власне, відбувався суд над відомим адвокатом Емілем Курбедіновим. І група підтримки, яка прийшла і підтримати самого Еміля Курбедінова, також люди, які намагалися стежити за ними. Власне, зараз маємо змогу послухати слова і реакцію на це відомого також адвоката у Криму Едема Семедляєва. Народ його зустрічає, машете руками. Дане рішення він восприйняв з улыбкой. Ми, як адвокати, звісно ж, зробимо все, щоб він і 5 суток не відсидів. Потому что нами уже подана апелляционная жалоба. Только что я подал заявление о прекращении исполнения административного производства. Власне, такий тиск на адвокатів і використання соціальних мереж як інструмента переслідування активістів у Криму викликає щораз більше занепокоєння. Про це заявило керівництво організації Всесвітньої організації Amnesty International. І вони закликали терміново звільнити Еміля Курбедінова, але зрозуміло, що на даному етапі їхнє звернення залишилося без відповідної реакції з боку російської влади. Ну, а ще один російський адвокат Микола Полозов, який береться також за резонансні справи, часто захищає кримчан, до яких має питання влада окупантів, також відреагував на справу адвоката Еміля Курбедінова. Тож давайте і його послухаємо. Этот случай я увязываю также и с тем, что Эмиль Курбединов защищал военнопленного украинского моряка, командира катера Никополь-Небылицу на стадии избрания меры пресечения судебной. И поскольку сейчас формируется команда адвокатов, которая будет заниматься этим делом, ну, я расцениваю это, безусловно, как реакция российских властей на подобную самоорганизацию, как ну, своего рода предпосылка к дальнейшим действиям, связанным с давлением, с оказанием давления на адвокатов в этом деле со стороны российских властей. Подобными действиями российские власти рассчитывают получить обратную реакцию от ряда адвокатов, которые подавали заявки на участие в этом деле. Может быть, спровоцировать их отозвать эти заявки, потому что ну, не все адвокаты готовы работать в условиях такого давления. Власне, ми впродовж нашої програми плануємо зв'язатися із представниками Меджлісу кримсько-татарського народу для того, щоб отримати від них коментарі щодо того, що діється на окупованому півострові. Ну і також плануємо і готуємо зараз до вашої уваги включення із речником прикордонної української служби, оскільки є чимало питань в розвиток ескалації в Керченській протоці. Це знову ж таки справа українських моряків і все те, що прийшло за нею, оскільки крім полону є питання проходу українських суден в Керченській протоці. Раніше була інформація від прикордонної служби про те, що зараз в черзі стоїть 140 українських суден, які не можуть пройти, оскільки рух для них поки що закритий. Ну і міністр Полторак заявив про те, що Україна все ж таки планує використовувати Керченську протоку для проходження своїх суден. Будемо з'ясовувати, власне, як реагувати на це. Ну і також питання воєнного стану, яке прийшло до України вже після цієї ескалації в Керченській протоці, теж обговоримо. Просто зараз маємо таку нагоду із Олегом Слободяном, речником прикордонної служби, поспілкуватися. Я почну із питань воєнного стану. Доброго вечора вам, пане Олеже.
Доброго вечора. Хотіли би почути таку інформацію. Була історія про те, що росіяни не зможуть тепер аж так вільно в'їжджати в Україну. І з посиланням на вашу службу йшлося про те, що 800 росіян не змогли потрапити в Україну. Могли би ви докладніше розповісти, власне, з чим вони їхали? Якщо цифри вже змінилися, то повідомте, будь ласка. Власне, ми звертаємо увагу до іноземців із переліку так званих країн міграційного і терористичного ризику. Звісно, що Російська Федерація тут займає перше місце, тому в полі нашої уваги громадяни Російської Федерації, які їдуть в Україну, варто зазначити, що, по-перше, кількість росіян, які намагаються їхати в Україну після запровадження воєнного стану, вона зменшилась практично у 2,5-3 рази. Якщо до воєнного стану десь до 5000 громадян Російської Федерації ми оформляли на в'їзд в Україну, то зараз ця кількість не перевищує 1300, максимум 1400 осіб. Що стосується відмов в перетині кордону, то так, в першу чергу, в полі зору нашої уваги це повносилі чоловіки, але це не значить, що ми не пропускаємо всіх чоловіків, громадян Російської Федерації. Ті, які підтверджують мету своєї поїздки, ті, які можуть аргументовано довести мету свого візиту, вони безперешкодно перетинають кордон на в'їзд в Україну. Загалом, дійсно, ми відмовили вже більше ніж 800 громадянам Російської Федерації за цей тиждень. Зараз щодоби, от, наприклад, минулої доби ми відмовили 38 громадянам Російської Федерації, але ми робимо це в рамках повноважень. Ми надаємо відповідні документи громадянам Російської Федерації про відмову. В той же час за минулу добу Російська Федерація відмовила перетині кордону до Росії 33 українцям. Вони зробили це абсолютно аргументуючи позицію і не надаючи якихось документів на руки нашим співвітчизникам. А хотілося б дізнатися взагалі мотиви приїзду росіян в таких великих кількостях. Ви, очевидно, вивчаєте та причини в'їзду і от тим людям, яким ви не дозволяєте в'їжджати до України, власне, цікаво, з якою метою вони приїжджали. Я бачила, що йдеться не лише про чоловіків. От останніми днями була інформація про журналісток, яким, принаймні так вони себе називали, яким не дозволили в'їхати. Можна поцікавитись, власне, задля чого вони планували в'їзд до нашої країни? Дивіться, давайте спочатку про тих, хто все-таки заїжджає в Україну. Угу. Із тих 1300 громадян Російської Федерації, які, наприклад, в'їхали впродовж минулої доби, більша частина – це все-таки етнічні українці, або ті українці, які в силу обставин зараз працюють в Російській Федерації, вже оформили собі громадянство ще раніше до, звичайно, початку російської агресії. Що стосується тих, кому ми відмовляємо, то ми відмовляємо тільки тоді, коли в нас є аргументовані сумніви, що мета поїздки цієї людини відповідає тій, про яку вона заявила. Про журналісток, за яких ви згадали, давайте проаналізуємо холодним розумом. Якщо їдуть громадянки Російської Федерації, які кажуть, що вони журналістки, але їдуть в область, де оголошений воєнний стан, їдуть в зону проведення операції об'єднаних сил і при цьому не мають ані акредитації штабу об'єднаних сил, ані підтвердження від вповноваженого державного органу України, наприклад, від Мінінформполітики, і, власне, не можу чітко пояснити, чим вони будуть займатися в цій зоні, прилеглій до лінії зіткнення, то, звісно, що в таких випадках прикордонники приймають рішення і відмовляють таким лістам в перетині кордону на в'їзд в Україну. А зрозуміло. І ще одного коментаря попрошу вас у відповідь на те, що Верховна Рада цього тижня ухвалила закон про прилеглі зони, про прилеглу зону України. Російські засоби масової інформації дали свою реакцію. Одна із газет, одне із видань зробила такий гучний заголовок про те, що дозволили вбивати росіян мовчки українським прикордонникам. Йдеться про те, що з метою
запобігання збройним конфліктам. В разі вторгнення на українську територію українські прикордонники можуть відкривати вогонь на ураження ворога без жодного попередження. Ось це ось трактування росіян, власне, могли би ви це прокоментувати? Ну, коментувати заяви російських ЗМІ якось навіть не дуже... Ну, зрозуміло, але українські громадяни теж побоюються. Можливо, в Української прикордонної служби є пояснення, та, для чого власне цей закон і чого і кому боятися? Ну, власне, ситуація насправді простіша, ніж може здаватися навіть збоку. Справа в тому, що порядок застосування зброї прикордонниками, він вже був прописаний в нормативних документах і відповідних інструкціях і до початку агресії Росії проти України. Інша справа, що він не був виписаний в контексті агресії Російської Федерації. Тому зараз, зважаючи на ту ситуацію, яка складається в Азовському морі, і з огляду на те, що якраз в Верховній Раді розглядався закон про прилеглу зону, ці позиції, які вже були прописані, але в інших інструкціях, їх включили в цей законодавчий акт для того, щоб підняти рівень відповідальності і надати прикордонникам, власне, ці можливості якраз в акваторії Азовського моря. Там ми прописано, що прикордонники, морські прикордонники можуть застосовувати зброю без попереджень, якщо мова йде про відбиття збройної агресії, якщо мова йде про ризик захоплення суден, в тому числі і ну, не воєнних суден, але тих, які ходять під прапором України. І якщо мова йде про відбиття збройного опору. Тобто це загальносвітова практика, яка абсолютно не несе якихось загроз для простих громадян, для простих моряків або для мирних мешканців. Дякую за ці роз'яснення. І хотілося б уточнити, чи є розвиток для тих 140 суден, про які зранку Державна прикордонна служба повідомляла, що вони зараз чекають власне на свій, на можливість проходу в Керченській протоці, чи відбувається оцей певний ж рух до розблокування, оскільки була, знову ж таки, інформація від міністра Полторака про те, що Україна не збирається відмовлятися від проходу Керченською протокою? Ситуація принципово зранку не змінилась. Так, дійсно, Російська Федерація розпочала пропускати іноземні судна, які йдуть в українські порти на Азовському морі. Але щодоби та кількість приблизно 7-8 суден, тобто це невелика кількість, і тенденція, яку ми спостерігаємо, вона наступна, що ті судна іноземні, які йдуть в українські порти, вони по декілька діб змушені простоювати для того, щоб дочекатися дозволу від російських служб, а ті судна іноземні, які йдуть в російські порти на Азовському морі, вони практично без перешкод мають Керченську протоку і слідують в Азовське море. Тому, власне, ми цю обстановку і надаємо ці інформації відповідного розголосу і публічності для того, щоб суспільство, міжнародна спільнота розуміла те, якими методами Російська Федерація намагає розчинити тиск на Україну і політичний, і економічний. А взагалі, от в умовах воєнного стану, запровадженого для кількох областей, наскільки от змінилася та робота Державної прикордонної служби, чи є певні складнощі із запровадженням воєнного стану? Складнощі, власне, немає. Звісно, запровадження воєнного стану поклало додаткові обов'язки на наші частини і підрозділи. В першу чергу це стосується посиленого режиму охорони кордону в визначених областях. Не буду зараз повторювати. Це бойова готовність сил нашої морської охорони. Тому зараз наші частини і підрозділи, які дислокуються в визначених областях, вони всі здійснюють охорону кордону по посиленому варіанту. Резерви і голови служби, і резерви регіональних управлінь, вони також залучені до цієї роботи. А що стосується
сил морської охорони, то всі наші моряки також на бойових постах. Вони зараз, якраз користуючись нагодою, проходять навчання і відпрацьовують свої дії до можливого реагування на зміни в обстановці в акваторії Азовського моря. Дякую дуже за ці докладні роз'яснення. Речник Державної прикордонної служби Олег Слободя. Ну а зараз повертаємося до теми затриманого і арештованого на 5 діб у Криму адвоката Еміля Курбедінова. Долучає до нашої розмови народного депутата і голову Меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова. Доброго вечора вам, пане Рефате. Да, вітаю вас. Попрошу вашого коментаря. Можливо, маєте більш докладну інформацію. Ми бачили і стежили за тим, що відбувалося в суді, де окупанти, власне, судили Еміля Курбедінова за цей старий допис у Фейсбуці. Ну, дивіться, мені здається, дуже влучно сказав журналіст Антон Наумлюк, він написав одразу після суду такі слова: два дні судових засідань, 13 захисників приймала участь у захисті Курбедінова, 48 клопотань щодо захисту Курбедінова, лише одне клопотання судом було задоволення і 5 діб адміністративного арешту для Курбедінова. Отже, окупаційний суд в Криму засудив Еміля Курбедінова за нібито порушення ним законів країни-агресора на 5 діб. Здається мені, що це було б зовсім інше рішення, можливо, це було б 20-15 діб, але там 2 дні було ще 200 людей, які зібралися, кримських татар, і лозунг був такий, що Еміль – народний захисник, і сьогодні він потребує, але сьогодні він потребує нашого захисту, і 2 дні неймовірно велика кількість людей для окупованого Криму не відходило від суду, поки не було прийнято таке рішення. Ось ця самоорганізація кримських татар. Очевидно, всі ці дії, які відбуваються, вони відбуваються з метою розлякати людей і зменшити та оцей накал цих пристрастей, відбити бажання виходити на підтримку. Наскільки може повпливати ось ці чергові арешти на бажання організовуватися, в тому числі задля допомоги українським морякам, і не лише, бо насправді дуже багато справ в окупованому Криму. Дивіться, ну дійсно російські окупанти нічому не вчаться. Вони думають, що репресії розчавлять, дезорієнтують кримських татар. Вони просто погано знають нашу історію. На жаль, десятилітніми вона в нас була дуже важкою для нас, трагічною, але і весь час до нас приходили з якимись там силою. І це нас навчило згуртовуватися, коли приходить нова біда. І так буває весь час, коли вони арештовують чи кидають наших людей у в'язниці. І вся Україна побачила, що так відбувалося тоді, коли привезли незаконно захоплених українських воєнних моряків до Сімферополя. Там одразу зібралися кримсь-татари, за 2 дня зібрали достатньо для окупованого Криму гроші, і одяг купили, і не встигши це передати захопленим і ув'язненим українським морякам, оскільки окупанти, побачивши це, одразу їх перекинули до Москви, наших моряків. Але кримсь-татари поїхали до Москви і все там вручили персонально кожному моряку його передачу. Це говорить про те, що такі от нові тиски, вони лише об'єднують людей. Наскільки можна прогнозувати почастішення та випадків цих репресій, до яких, очевидно, вже певною мірою виробляється імунітет у Криму, але ми знаємо, що справи тривають, зокрема, відомо, справа Хізбут Тахрір, цих людей постійно перевозять в різні місця. Наскільки тут можна чекати певних, можливо сказати, та незручностей, але насправді тут набагато гірша історія? Ні, ну дійсно, тут можна говорити багато про те, що люди не схиляють голови, що люди не піддаються паніці, але в той же час це люди. І маємо розуміти, що їм
кожного дня. Не то, що все, не те, що все важче утримувати цей натиск, але люди мають, ну, скажімо, достовіритися в своїх очікуваннях. Ті люди, це практично весь кримсько-татарський народ, але не тільки кримсько-татари, багато українців в Криму, вони очікують на кардинальні зміни в своєму становищі, вони всі дивляться на велику Україну. І тут дуже важливо, щоб ми не розчарували їхніх надіях. І тому нам треба якомога, більше наполягати на всіх міжнародних майданчиках, що не може бути поетапного, такого поступового вирішення всіх цих питань, які виникли у зв'язку з російською агресією. Що не може бути так, що ми будемо сьогодні займатися лише Східною Україною, а Крим, мовляв, на другому там етапі. Маємо виходити на єдину формулу звільнення українських окупованих Російською Федерацією територій. Люди від нас чекають цього. Я ще хотіла розпитатися у вас, була реакція Росії на те, що не буде подовжено, не буде відбуватися пролонгація договору щодо дружби із Росією з боку України. І Росія на це реагувала у вигляді словів своїх високопосадовців. Словами про те, що це, мовляв, відмова від Криму з боку України. Могли би прокоментувати таке твердження? Ну, я би ще розумів би такі безглузді заяви, їх, скажімо так, підстави, якщо би це було б, де, скажімо, влітку 2014 року. Я тут не хочу втягуватися в таку нашу внутрішню українську дискусію, коли деякі мої колеги, виступаючи з трибуни, кажуть, а чому, мовляв, ми не розірвали цей договір, скажімо, 4 роки тому. Я виходжу з того, що українська держава максимально використовувала можливості цього договору для того, щоб нам зачепитися за всі міжнародні суди, які є природні, і Міжнародний головний карний суд, і Міжнародний суд ООН, і ЄСПЧ. І тепер, після того, як ми використовували можливості цього договору, ми можемо тепер дійсно піти на зустріч вже вимогам українського суспільства, яке дійсно має моральне право вимагати, не вникаючи в ці деталі, про які я говорив, має моральне право вимагати, щоб ми розірвали цей договір. Ми його просто не продовжимо дію з 1 квітня, але те, що говорить та Марія Захарова і інші від імені тих чи інших органів управління Росії, це просто правове безглуздя. Російська Федерація брутально порушила і цей договір, і свою власну конституцію, і багато міжнародних актів, до яких вона залучилася. І тому для того, щоб на міжнародному рівні засудити Росію і змусити її покинути наші території, у нас вистачає дуже багато правових аргументів. Дякую вам дуже за те, що долучилися до нашої розмови. А я доєдную до нас Ахтема Чийгоза, заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Добрий вечір вам, пане Ахтеме. Тут така інформація з'явилася, що ви зібралися в Крим. Невже це правда? Пане Ахтеме, чи ви чуєте мене? От тепер чую. Прекрасно. З'явилася інформація про те, що ви зібралися у Крим. Я, якщо чесно, не повірила, бо дуже добре пам'ятаю, як ви сиділи внаслідок своїх розмов у Криму. Чи невже це правда? Пане Ахтеме, ми в прямому ефірі. Що-то у вас голос пропадає. Ні, в мене не пропадає голос. Очевидно, щось зі зв'язком. Ви тепер мене чуєте? На жаль, я так бачу, не чує нас Ахтем Чийгоз. Чи чуєте? Я попрошу колег відлагодити зв'язок із Ахтемом Чийгозом. Нагадую, що ми спілкуємося на тему
українських військовополонених. Йдеться про тих моряків, які були затримані і арештовані росіянами в Керченській протоці. І, власне, всі ті події, які слідували за черговою ескалацією біля і довкола Криму. Йдеться також про те, що один із адвокатів, які взялися за захист українських моряків, Еміль Корбдінов, також був заарештований. І сьогодні в Криму присудили йому 5 діб адміністративного арешту. Причиною для цього став його допис у 2013 році. Власне, адвокати і народні депутати сходяться на тому, що це демонстрація тиску з боку Росії, аби не відбувалася така самоорганізація у Криму, в тому числі, за якою ми мали можливість спостерігати, оскільки дуже багато людей одразу організувалися і в плані збору коштів, і продуктів, і моральної підтримки під судами і почали передавати ці речі, намагатися принаймні це зробити для українських моряків, після чого вони були відвезені до Москви. Я спробую повернутися до Ахтема Чийгоза, можливо, він нас уже чує. Пане Ахтеме, чи з'явився у нас звук? На жаль, підказують мені, що немає. Ну, буду сподіватися, що Ахтем Чийгоз буде мати можливість до нас прийти. Чуєте добре нас? О, з'явився звук, я дуже рада. Пане Ахтеме, я вас знову спитаю, чи ви їдете, невже ви їдете до Крима? Немає у нас, я так розумію, Ахтема Чийгоза, але я все одно спробую і попрошу вас прокоментувати історію з адвокатом Емілем Корбдіновим. Можливо, поки я задаю запитання, у нас буде зв'язок. Нагадую, що ми також спілкувалися із речником прикордонної служби Олегом Слободяном, який нам повідомив про те, що зараз відбувається ретельна перевірка усіх росіян, які в'їжджають до України, і прикордонна служба, власне, 800 осіб вирішила не пропускати, але каже Олег Слободян, що усе це задокументовано і відбувається на підставі всіх необхідних документів із відповідними роз'ясненнями, тоді як близько 30 осіб не були пропущені з України до Росії, і за словами речника прикордонної служби, ці особи були відправлені, не випущені, власне, з країни без відповідних пояснень і без обґрунтування усіх причин. Олег Слободян також нам повідомив про те, що у зв'язку із запровадженням воєнного стану прикордонна служба має певні зміни в своїх посадових, власне, інструкціях, але поки що певних складнощах із цим не виникало. Ну, давайте зробимо ще одну енну спробу поспілкуватися із заступником голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтемом Чийгозом. Чи є у нас пан Ахтем на зв'язку? Пане Ахтеме, могли би ви нам прокоментувати історію із затриманням на 5 діб кримсько-татарського адвоката, який береться за всі резонансні справи? Я маю на увазі Еміля Корбдінова. Я чую шепіт, але я буду розцінювати все ж таки цей шепіт як неможливість проводити це інтерв'ю. На цьому я буду прощатися. Дякую нашим глядачам за те, що стійко витримали нашу можливість, нашу неможливість зв'язатися з останнім інтерв'єром. Приносимо ці вибачення за технічні незручності на цьому тема дня. Каже, до побачення, до понеділка. В понеділок традиційно після випуску новин о 18:00, а точніше о 18:20, долучайтеся до нас.